формат розвитку відносин України та країн Центральної Європи у контексті впливу гібридної війни, виборчих процесів, прав національних меншин та пандемії ковіду. Такій темі присвятили 6-ту міжнародну науково-практичну конференцію в Ужну. У контексті якраз демократичної трансформації ми можемо використовувати такі форми аналізу популізму, як жорстка форма, яка, тобто її носії, вони виступають проти конституційного укладу, проти засади ліберальної демократії, і м'яка форма, припустимо, яка передбачає те, що носії політичні партії, так, вони критикують діючу систему політичного представництва, зокрема партійну систему. Ну, так от, прикладом жорсткого популізму був якраз період 93-98 років, коли Словаччина коливалася на шляху розвитку, куди рухатися, так, до демократії чи до авторитаризму, так званий гібридний режим Володимира Мечія. Якщо брати м'який популізм, формат заходу виник після гострої реакції нацменшин як в Україні, так і з боку сусідніх держав на закон про освіту. Цим скористалася Росія як країна-агресор, як ми знаємо, що яка намагається розсварити з нашими сусідами Україну. Тому в нас виникла ідея, що давайте організовуємо з нашими друзями з Польщі, Словаччини, з Угорщини конференцію для обговорення цих питань і розвіювання тих фейків, які, можливо, можуть виникнути на ґрунті даного питання. Російський фактор є присутнім на сьогоднішній момент, в тому числі і в ЗМІ, і в соціальних ресурсах, які ми читаємо, постійно намагаються виникнути якісь ідеї і фейки, які не мають ніякої правдоподібної інформації. Тому нашим науковцям поставлено завдання обговорити це питання. Не тільки обговорити проблеми, а й донести загалу через публікацію доповідей, що хочемо жити у мирі і дружбі із нашими сусідами, резюмував співорганізатор конференції Олександр Берталон. 74 доповіді, тому що дехто буде приймати участь онлайн. Онлайн буде приймати участь і наші колеги з Київського національного університету, із Національного університету Острозька академія та низки інших закладів нашої держави. У рамках цієї конференції буде робитися така безпрецедентна акція, де буде презентовано 14, десь біля 15 книг тих колег, які будуть приймати участь в конференції. Ці книги видані у 20-му і 21-му році. Це по-перше. Для студентів це важливо, тому що вони будуть бачити тих професорів, доцентів, викладачів, які по підручниках і по монографіях, яких вони учаться. 5 секцій різної тематики, круглий стіл, підбиття підсумків та видання збірника матеріалів. Програма заходу насичена та вкрай актуальна для Закарпаття.